Радий вас вітати, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Третє царів, третій розділ. З третього вірша написано. Соломон полюбив Господа, щоб ходити згідно з настановами Давида, свого батька. Любов – це не тільки емоції та слова, але це також наша жертовність. Що ми здатні віддати заради Господа? Соломон пішов у Гаваон, де знаходився головний жертовник і підніс Господу 1000 всепалень. Саме після цієї жертви Господь з'явився до Соломона і сказав: «Попроси для себе якесь прохання». Ми знаємо, що головна заповідь – любитимеш Господа, Бога свого, всім своїм серцем і всією своєю душою, і всією своєю думкою. Ми також маємо можливість виявити свою любов до Бога через наші вчинки та жертву. Це може бути служіння іншим, молитва або допомога тим, хто цього потребує. Наші дії мають відображати нашу віру та наше прагнення служити йому. Отже, нехай наша любов до Бога проявляється не лише словами, але й нашими діями, які свідчать про наше віддане ставлення до нього. Нехай кожен наш крок буде кроком у напрямку його волі, а наші вчинки – відображенням нашої любові до нього. Амінь.